Дорогі глядачі, наша програма надходить до кінця. Дякуємо за вашу увагу. В наступній передачі «Елегантний гала-вечір», який на історичній площі Святої Софії в Києві влаштований в честь Анни Ярославни, королеви Франції. Я Марта Чурлович, до зустрічі на другий тиждень. Чому ти такий несеренчливий, уже волос мав усивий, чом ні дому й ходив до церкви, а я от п'янки мушу умерти. Чому й отець не мав ризоти, а мене вумерли з роботи? Чом ні косфай ти ніч не пив, а я за докус і збісив? Та чом, я звідам чом, і б'ю до сімен та чолом. Та чом, я гойкам чом, та й б'ю до сімен та чолом. Бім-бом, бім-бом. Чом то мачка не їсть гриби, а пещом не літає? Що мала дитина плаче, а велика лає? Чом то стара баба гонна, а дідо не годен? Чом піпіт цілий день жере, а й вовфурт голоден? Чом та чом я звідачом, і б'ю до сімен та чолом? Та чом я гойкам чом, та й б'ю до сімен та чолом? Та чом я гойкам чом, та й б'ю до сімен та чолом? Та чом я гойкам чом, та й б'ю до сімен та чолом? Та чом я звідам чом, і б'ю до креденца чолом? Та чом я гойкам чом, та й б'ю до сімен та чолом? Та чом я гойкам чом?